Одна людина загинула, четверо постраждали. Вранці росіяни атакували селище Обухівка Дніпровського району. Вгатили по приватному сектору, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Пошкодили 21 будинок, авто, газогін і господарчі споруди. Окупанти вбили 31-річну жінку, 4 людей поранили. З них 3 у лікарні. Наразі триває рятувальна операція. Наші журналісти також працюють на місці подій. Мені позвонили, сказали, що влучила ракета, що Катерина загибла з дітьми. На той час я не знав, що живі вони чи ні. Потім ми дізналися, що старша донька Сніжана була у школі, а менша була в якійсь частині кімнати, що вціліла. Ймовірна балістична ракета. Наразі можемо констатувати, що зниклих безвісти немає. Жодного військового об'єкту, як ви бачите, це приватний сектор, пригород міста Дніпро. Як зазвичай, російські окупаційні війська тероризують мирне населення.